Законів треба дотримуватися. Угу. Тому... Закони – це лише послідства твоїх определенних дій. Негативно. Тому особливо в спальних районах, тому що дуже багато в яких людей є маленькі діти, і ну, це неможливо, коли до 4-ї, до 5-ї ранки постійно бахкає. Позитив. Це гарно. Дорого, звісно, зараз, але гарно. Ну, а яке відношення фейерверки мають до війни на Сході, скажіть? Я проти. Я проти, тому що я сам донецьянин, я із Донецька, переїхав в Київ. І після того, коли там гриміло настояще, це все, здесь это уже оно чуть-чуть отдает на сердце, знаете, как. Вот. Поэтому я против этих всех фейерверков. Я дуже багато читав інформацію про те, що вони шкодять саме птахам. Не знаю, наскільки то і своїх звірів там лякають, але птахів, да, знищують. А я думаю, що порушують громадський спокій однозначно тих, хто себе або погано почуває, або, можливо, маленькі діти. Ну, от я, скоріше, більш негативно, хоча сам не використовую. Ніяк. Мені подобається, але сама я цим не займаюся. Угу. Знаєте, що вони заборонені? Так. І з огляду на це, як так? Ну, стало скучновато, але я розумію, що воно має місце, мабуть, бути. Ну, не празднично. Плохо. Ну, ви що? То ви не знаєте. Уже в тому возрасті, що підскакуєш від кожного шороху. Не говоря вже. А фейерверк? Фейерверк, ну, нейтрально. Дивлячись, в якій годині. Річну річ, в принципі, до першої нормально. В принципі, погано, тому що дуже їх багато, і потім після себе ніхто їх не прибирає. І це, в принципі, заважає навколо навколишньому середовищу. Тому це сміття, ну, типу, якби не перероблюється, на жаль. І вивозиться на, ну, в принципі, воно просто валяється повсюду на узбіччі, і це плюс, ну, заважає потім прибиральникам. Ну, і, в принципі, це знищує, скажімо так, ну, естетичний краєвид цього місця. Ну, непогано. Угу. А чому? Ну, тому що це традиція. Угу. Повинні бути фейерверки, але, може, так більш помірно чи що. Ну, в нас дуже багато що забороняють, але це не працює. У нас такі закони, які не працюють. Це наша держава така. Це неправильно. Ну, не треба нам такого. Все-таки закон же ж є. Я би їх не робив, бо в нас все-таки є військові, які приїжджають з ОРДЛО, скажімо так. І вони не дуже радіють, коли чують їх. Тому я проти цього. Поки що. А от після перемоги можна все, що завгодно.